ДСНС України рекомендує. Якщо під час повітряної тривоги ви не встигли добігти до укриття, негайно перейдіть у приміщення без вікон або скористайтесь правилом двох стін. Правило двох стін працює. Ми спали в коридорі, і це працює. Якщо виникла пожежа чи пошкодження будинку, негайно телефонуйте на 101. Вкажіть вашу точну адресу, поверх, квартиру і, за можливості, перейдіть у безпечне місце. Вже зараз призначте серед вашої громади людину, яка володітиме інформацією про всіх мешканців, скільки їх, у яких квартирах вони знаходяться, а у разі надзвичайної ситуації повідомте цю інформацію рятувальникам, щоб у першу чергу вони могли евакуювати людей з вашого списку і тільки потім перевіряти, ймовірно, порожні квартири. Якщо у вашому будинку стався вибух, залиште будівлю самостійно, але не зачиняйте вхідні двері. Тоді рятувальникам не доведеться зрізати їх бензорізом для обов'язкової перевірки. Якщо ви вирішили залишити місто чи свою квартиру, залиште ключі сусідам. Бо в разі надзвичайної ситуації у вашому будинку рятувальники будуть змушені перевіряти кожне помешкання, аби переконатися, що в ньому немає людей. Будьте пильними і бережіть себе.